Привіт! В цьому відео я розповім, як самостійно зробити газовий упор капоту на Renault Laguna третього покоління. Упор, який ми маємо справа, чіпати не будемо, а з лівої сторони, ось тут, зробимо новий. Для цього знадобиться газовий упор від Volvo V50 або S40 другого покоління. Мені порекомендували ось такий і ось його номер. Я швидко не знайшов кріплення для газових упорів, а тому мені довелося поїхати в будівельний гіпермаркет і взяти звичайний газовий упор для меблів. Кріплення у нього йдуть в комплекті. Кріпити буду ось сюди, це кріплення для жабо, а зверху буду кріпитися через отвір штатної шумоізоляції капоту. Ось тут. З інструментів знадобиться тільки викрутка, ну і кілька гвинтів. Тож поїхали. Знімаємо кліпсу кріплення жабо. Просто піддіти верхню частину викруткою і кліпса дістається. Ось так вона виглядає. Тепер на її місце нам потрібно буде встановити ось таке кріплення для упору. От тільки якщо ми закріпимо його таким чином, то у нас не буде можливості закріпити сам упор. Тому це кріплення потрібно буде вигнути на 90 градусів. І закріпити таким чином, щоб у нас був нормальний доступ до нього. Кілька ударів молотком і все зроблено. Тепер ми можемо спокійно закріпити його у отвір, який маємо, і будемо мати вільний доступ до нього. Тобто сама конструкція автомобіля нам не заважає. На капоті я зняв штатну шумоізоляцію і тепер маю отвір, з яким буду працювати. Єдине, що потрібно зробити, це зняти упори для капоту, щоб мати вільний доступ до отвору. Тому що це єдине місце, звідки буде доступ до внутрішньої частини капоту. Все тримається на фіксаторах і знімається досить легко. Ось і доступ. І на капот я буду ставити ось таке кріплення. Його буде достатньо зафіксувати одним гвинтом. Для фіксації нижнього упору я використовував гвинт М5 довжиною приблизно 15 мм. На верхню частину я використав гвинт М4. Одного там достатньо. Я зафіксував прямий край газового упору знизу, а край, який знаходиться під кутом, зверху. Мені здається, це оптимальний варіант для кріплення. Новий упор на місці. По висоті він так само тримає капот, як і базовий. І все, що залишається, це перевірити конструкцію. Однією рукою це робити не дуже зручно, але що робити? Вона, як мінімум, тримає капот. Залишилося перевірити, як він буде закриватися, чи нічого не буде заважати. Вийшло зручно. Газовий упор тримає капот у будь-якому положенні. Чи потрібно просто привідкрити, чи потрібно відкрити його повністю, газовий упор тримає його в будь-якому положенні. Зручно. І закривається легко. Я ще кілька разів відкривав, закривав капот, щоб пересвідчитись, що нічого не заважає, що він закривається повністю. І після кількох спроб я помітив, що нижній тримач газового упору трохи відігнувся. Тобто або довгий сам упор, або погане кріплення. Ось так вигнуло нижнє кріплення, і з цим потрібно було щось робити. Рішення було досить простим. Просвердити ще один отвір для кріплення нижньої частини. Ну а зверху розвернути кріплення максимально далеко від
салону, тобто ближче до переду автомобіля. Після таких доопрацювань всі кріплення були на місці і довжини вистачало. Загальний бюджет був 500 гривень, приблизно 470 гривень упор і 30 гривень упор для меблів із кріпленнями. Ну і пару гвинтиків. Все працює. Дякую за перегляд.